тільки їх готувало. Десь в Італії є ромова баба, у Франції є просто безліч різних видів тіста. Коли їдеш до Мексики, там є тако, воно готується з кукурудзяного борошна. Їдеш до Китаю, там готується все з рисового борошна. А у нас все готується з дріжджами, з нашим звичайним пшеничним прекрасним борошном та з молоком. Ось це і є основа для прекрасних смачних пампусечок і трішечки любові. Поїхали! Нам потрібно пів склянки молока, пів склянки води. Це така як ванна для наших дріжджів. Дріжджі зараз трішки сплять, як вони трішки такі неактивні, тому нам треба їх ось так поламати, зробити крихти, додати трішечки цукру, для того, щоб вони почали їсти, і трішечки солі. Трішечки розмішуємо. І лишаємо хвилин на 15 для того, щоб дріжджі прокинулися і сказали: «О, ми готові працювати». У наших пращурів існувала дуже цікава традиція. Якщо жінка зварила чоловіковий борщ, то це значить, що ви їй подобаєтесь. А якщо до борщу вона зготувала ще й пампушок, то це точно знак. Дріжджі прокинулися, вони стали активними, і вони зроблять пишнішими наше тісто. Далі додаємо до нього одне яйце. І тепер додаємо пів кілограма борошна. Часто в мене люди питають: «Женя, в чому секрет гарного дріжджового тіста?» Секрет в тому, що треба його відчувати. Вам треба зробити його разів 20, і тоді ви все зрозумієте. Неможливо один раз його зробити, щоб воно було ідеальним. Тому те, що я вам дуже раджу, прямо зараз підіть на кухню, приготуйте дріжджове тісто, і випікайте його. Нехай вас вийдуть поганенькі пампушечки такі, але повірте, перший раз, другий, третій, п'ятий, і вже десь сьомого разу у вас буде ідеальне тісто і ідеальні пампушки. Це простий, але чесний лайфхак. Після того, як ми додали борошно і трішки все розмішали, додаємо 3 столові ложки олії. Традиційно в Україні використовували смалець, але зараз ви можете використовувати олію. Але якщо хочете автентичності, то додавайте, звичайно, смалець. В ідеалі кажуть, для того, щоб тісто було найкращим, його треба 99 разів кинути і вдарити об стіл. Для того, щоб білок або глютен, який є в пшениці, він краще розкрився, розійшовся, і для того, щоб у нас потім було ідеальне тісто. Поїхали! Фух. І тепер беремо і ось так, наче тісто, притискаємо вниз. І натягуємо, щоб у нас вийшла ідеальна, ідеальна кулька. І тепер цю кульку лишаємо на одну годину. Нехай кулька піднімається і стає великим тістом для пампушок. Ось і все. Тепер треба зробити одну процедуру. Ця процедура називається досить дивно. Треба його обм'яти. Ось так, зайве повітря вийшло. Тепер дістаємо форму. Беремо олію, наливаємо в форму для випікання, де ми будемо випікати пампушки. Я беру трішки олії, змащую руки і буду робити так, як мене навчили під час того, як я працював в шкільних їдальнях. Беремо і притискаємо ось так. Хоп, притискаємо. І достаємо, притискаємо і дістаємо. І так нам треба робити 12 кульок. Тепер беремо шматочок тіста, який ми відірвали, і формуємо кульку. Таким чином формуємо 12 кульок, викладаємо їх до форми, і вони повинні ще хвилин 20 стояти для того, щоб трішки піднятися і бути максимально пишними. Двадцять хвилин пройшло, в теплому місці тісто піднялося, оп, лишилося змастити їх жовтком, для того, щоб був такий золотавий хлібний колір, і можна випікати. Температура, як завжди, 180 градусів, приблизно хвилин 40.
Поки наші пампушки випікаються, ми зробимо маченку. Саме цей рецепт я знайшов під час подорожі до Карпат. Звичайний водій, який нас підвозив до готелю, розповів, що на Різдво постійно його дружина готує смажені гриби з цибулею та вершками. Все дуже просто, але це дуже смачно. І тепер нарізаємо цибулю також таким невеликим кубиком. Пампушки з підливою – ідеальне поєднання. Саме тому я використовую кухарський соус. Поєднання стиглих томатів, солодкого перцю, цибулі та часнику розкриє смак грибів і надасть соусу розкішного аромату. Трішки розмішали соус і додаємо до нього вершки, для того, щоб був гарний колір і дуже ніжний аромат. Тушкуємо ще декілька хвилин, дістаємо пампушки і все. Стриматись просто неможливо, тому що це смак дитинства у багатьох. Тим паче, що в мене є така прекрасна маченка. Ми ось так мочаємо і їмо. Мені дуже цікаво, як українці оцінять автентичну кухню. Тому усі страви на тиждень я додав до меню свого ресторану. Кожен відвідувач мав змогу їх скуштувати і зробити відгук. Дуже соус незвичний. Він був дуже таким, лагідним дуже, але мав такий виражений смак. Лагідний, але дуже виражений смак. Це наче ти такий гарний, але поганий. Як це, жінки, я не знаю, як це можливо. Це як закуска. Перед основною стравою це буде ідеальним варіантом. Пампушка, це є як така невеличка закусочка, а ще краще як додаточок до борщу. І насправді... ладно. Він справжній смак чесноку. Було б гарно ще й кобаски замовити до цього соусу і під пиво. До речі, гарна ідея для меню. Треба пампушки з маченкою і під пиво. І таким чином український ресторан може перейменуватися в український паб. Дякую за бізнес-ідею. З мене 5%. Як на мене, трішечки забагато цибулі. Знаєте, інколи, коли я в ресторані подаю якусь страву, додаю трішки цибулі, часнику, для того, щоб вона надала страві такого насиченого, гарного аромату, люди кажуть, все смачно, але цибулька зайва. Але насправді цибулька, це ж таке, воно прекрасне. Я не розумію, чому людям не подобається цибуля. Але мені подобається смачно. До борщу взагалі буде цікаво. Отож, я так і не зрозумів, чи це в мене закуска, чи це в мене основна страва, чи це під пиво, чи то до борщу. Я думаю, ніхто не зрозумів, куди треба подавати пампушки, але всі зрозуміли те, що вони смачні. І це означає, що Україна має свою круту і смачну випічку. Отож, давайте далі вивчати українські страви та пізнавати Україну на смак. Дякую вам! Стиглі томати ми перетворили на пасту Чумак. Чумак – найпомідорніша томатна паста.